І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні розпочнеться перекриття руху автотранспорту на вулиці Чорновола на ділянці від вулиці Івана франка до театрального майдану. І триватиме воно до 26 серпня. Перекриватимуть дорогу у зв'язку із проведенням капітального ремонту на цій вулиці. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Реконструкція другої частини вулиці Чорновола запланована на ділянці від. Вулиці Івана Франка до театрального майдану а також у сквері Чорновола поблизу фонтану Кульбаба зазначає начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олег Соколовський. Роботи проводитимуться на умовах співфінансування за рахунок коштів з місцевого та державного бюджетів. І далі інформація від лікарів швидкої допомоги. Вони нам сьогодні вранці повідомили, що вчора о 21.55 надавали допомогу у Теребовлянському районі в селі Іванівка, 14-річній дівчині, яку збив автомобіль, коли вона переходила дорогу. У травмованої лікарі швидкої виявили закриту черепно мозкову травму, струс головного мозку і забій носогубної ділянки. Дівчину доставили до теребовлянської районної лікарні. І вчора ввечері в заліщиках на вулиці полуботка медика надавали допомогу. У 73-річному чоловіку, в якого було ножове поранення, травму йому завдав невідомий. Чоловіка доставили у Заліщицьку районну лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За добу в області було 346 викликів до лікарів швидкої допомоги. Госпіталізували вони 94 людей. За ніч у Тернополі було 66 викликів, і до медзакладів доставили 13 осіб. каже Стефанія Душак. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненням. Можливі дощі та грози. Вітер північно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби становитиме від 26 до 28 градусів із позначкою плюс. Повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8.30.